На Кіровоградщині знову прильоти ракет. Олександрія виділяє кошти на підтримку тероборони, а у Кропивницькому тренують собак-правоохоронців. Це CBN Тиждень. І далі поговоримо про головні події останніх 7 днів. У студії для вас працює Марія Матюнькіна. Вітаю! В ніч на 16 лютого Росія вчергове здійснила ракетну атаку по Україні. Частину ворожих снарядів вдалося збити силами протиповітряної оборони. Однак решта влучила в інфраструктурні об'єкти. Кілька прильотів зафіксували і на Кіровоградщині. Зокрема, у Кропивницькому районі. На щастя, обійшлося без жертв. Свідчення очевидців ми зібрали у наступному матеріалі. Під час чергового ракетного обстрілу України було влучання в об'єкт інфраструктури Кропивницького району. За інформацією начальника Кіровоградської ОВА Андрія Райковича, обійшлося без жертв. Сьогодні о 3 годині 40 хвилин був ракетний удар враженої ємкості з нафтопродуктами, де СНС-служби ліквідовували аварію. Приліт стався під час нічної повітряної тривоги. Неподалік епіцентру вибуху в будинках повилітали вікна. Очевидці досі оговтуються від пережитого. Ну, коло трьох чи там половина третього. Я й не спав, я на третьому етажу. Бухнуло раз, добре, і другий раз. Дивлюсь, щось світиться, горить кругом. За нашими підрахунками, приблизно у 7 квартирах цього будинку вилетіли вікна. Наразі жителі прибирають на вулиці скло. Вибухову хвилю відчули і жителі більш віддаленої місцевості. Я відкрила очі, в мене купа оце жовте плам'я. Ну, було дуже страшно, звісно. А так, то ну, що я вам можу сказати? Моя дітей згребла та їх бігом туди наниз, до батьків. Трусило добре. Пожежу вже ліквідували. А незабаром спеціальна комісія огляне постраждалі будівлі, щоб за потреби відшкодувати збитки, завдані обстрілом. Марія Матюнькіна, Сергій Беренюк, телевізійні новини CBN. І щоб якнайшвидше здолати ворога та підтримати захисників, що боронять спокій на Кіровоградщині, місцева влада фінансово підтримує тероборону. Зокрема, додатково 1 300 000 гривень виділили з бюджету Олександрійської громади для підрозділу територіальної оборони. Таке рішення прийняли депутати міської ради за пропозицією міського голови Сергія Кузьменка. Раніше ці кошти планувалось спрямувати на підтримку громадських ініціатив і розподілити суму між 14 організаціями. Але, зважаючи на воєнний стан, були визначені більш актуальні потреби. Зараз все таке першочергово направимо на оборонні цілі, на нашу територіальну оборону. А з громадськими організаціями обов'язково розберемося в плановому режимі. Ось, закінчиться війна і політичне життя відновиться. І обов'язково поспілкуємося, кому скільки потрібно допомогти. Загиблого внаслідок ворожого обстрілу героя вшанували у Кропивницькому. Рідним загиблого підполковника та бойового льотчика з Чернігівщини Володимира Марченка вручили орден за мужність. Військовий загинув торік у липні під час ракетної атаки російськими військовими аеродрому Канатове у Кропивницькому районі. Тоді по території області випустили 13 ракет. Нагороду дружині та брату героя вручили начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович та командир протиповітряного командування «Центр» Анатолій Кривоножко. Нагороджується посмертно Марченко Володимир Михайлович, підполковник, командир військової частини. Знаємо, як до останнього подиху, до останньої краплини Володимир Михайлович Марченко виконував свій обов'язок, свій командирський обов'язок, управляючи і захистом особового складу, і бойової техніки. За це йому вічна пам'ять, і ми завжди його пам'ятаємо. Тим часом невтомно продовжують боротьбу представники іншого фронту – волонтерського. 50 пеналів для переноски капсул-детонаторів, якими комплектують саперські сумки, зробив олександрієць Дмитро Кудря. До війни майстер декоративної обробки деревини займався виготовленням сувенірів. Зараз дещо змінив вид продукції. Проте навіть саперські коробочки його авторства мають витончений вигляд. Вироби бачила наша Євгенія Ніколаєва.
щоб виготовити дану коробочку, треба виготовити шаблони. Виготовляється ось такий шаблончик один з отворами, от, для того, щоб потім на ці брусочки, які заздалегідь заготовлені, наложити олівцем обвести. Ця коробочка – не сувенірна скринька, а пенал для переноски капсул детонаторів, які використовують сапери. Їх виготовляє олександрійський майстер на замовлення волонтерів, які формують саперські сумки. Капсули детонаторів є досить чутливими такими штучками. І переносити їх є без захисту є досить небезпечним. Тому саме отакі застосунки, вони, в принципі, роблять роботу сапера більш безпечною. Містяни, які займаються реалізацією деревини, надають сировину для пеналів. Виготовляє їх майстер Дмитро Кудря разом з помічниками. Допомагають в виготовленні даних пеналів мені і вихованці. От, вони мені допомагають їх зашліфовувати, там, склеювати. От. Виготовили ми вже ювілейні 50, перших 50 штук. От, і в нас, ви знаєте, що це війна закінчиться, а все одно ці пінали ще не добудуть, тому що в нас дуже багато на нашій землі ще залишилося цих всіх вибухонебезпечних предметів. Дмитро Кудря розробив власний алгоритм створення саперських пеналів і навіть дещо удосконалив свою авторську модель. Щоб вони тут не болталися оці ж, да, і не стукали в коробочки, то м'яка така тканинка наклеюється і, звичайно, два маленьких 5-мм, два магніта для того, щоб воно десь в дорогі йому не відкрилося саперу. Робить пенали майстер безкоштовно, хоча навіть фабричні моделі коштують немало. Мережі на OLX і на інших платформах, то вона коштує від 150 гривень. Там була висувна, а Дмитро Володимирович запропонував більш таку функціонально, що вона буде відкриватися на магнітику. Дмитро Володимирович дуже переживав за магнітик, але хлопці затвердили, і тому зараз у нас така не тільки красота, а й корисна річ для сапера буде. За день олександрієць може зробити до 10 заготовок. Готові вироби покривають спеціальною сумішю з бджолиного воску, скипидару та каніфолі. Родзинка пеналів від Дмитра Кудрі – декоративна різьба. І це козацький хрест, він як оберіг іде нашим захисникам і саперам. І зараз цей хрестики навіть наносять на техніку, на нашу, от, як оберіг. Це геометрична різьба виготовляється таким ось косячком. Дмитро Кудря виготовлятиме саперські пенали стільки, скільки їх замовлятимуть волонтери. І переконаний, що його продукція значно полегшить і убезпечить роботу саперів, які щодня працюють на межі життя і смерті. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СБН. А в Кропивницькому волонтери проводять черговий збір для захисників. Цими вихідними вони проведуть благодійний концерт. Усіх охочих запрошують до Центрально-Українського державного університету 19 лютого о 16:00. Окрім професійних музикантів, виступатимуть хореографічні колективи міста. Вхід на концерт – це донат. Усі зібрані кошти організатори передадуть у волонтерський простір «Кропхаб» на потреби військових. Присвячений, мабуть, творчості і ЗСУ. Конкретної тематики немає, тому що ми просто всього-навсього показуємо класні номери, показуємо талановитих людей і таким чином збираємо на Збройні Сили України. Минулого разу, коли ми робили концерт в грудні місяці, нам вдалося зібрати 8 тисяч гривень. На рівні з людьми Україну захищають і тварини. У Кропивницькому на базі кінологічного центру Нацполіції області правоохоронці провели спільні навчання. Свою професійну підготовку продемонстрували з десяток службових собак. Здебільшого це вівчарки. Втім, серед підопічних центру є і 10-місячне цуценя мисливського спанієля. До навчань кропивницьких правоохоронців долучився волонтер та інструктор-кінолог з Німеччини, який провів навчання з тактичної медицини для тварин. Як проходила підготовка, бачила наша Анна Гончаренко. Правоохоронці демонструють, як проходить затримання умовного злочинця з залученням службової собаки. Національна поліція! Работаем! Руки!
Спільні тренування провели правоохоронці на базі кінологічного центру Головного управління Нацполіції області. Окрім демонстрації з затриманням злочинців, собаки відпрацювали пошук зброї та вибухівки на тренувальних ящиках. Здебільшого до службових завдань залучають вівчарок. Втім, високі результати демонструє одна з наймолодших підопічних кінологічного центру – 10-місячна Шері породи мисливський спаніель. Саме вона знайшла вибухівку, яку сховали на автомобілі редакції CBN. Я позначаю праві двері, забираю собаку, мені кажуть, що everything is correct, Шері. І працівник вибухотехнік зараз огляне автомобіль. Саме оброблений вибуховий пристрій, в якому знаходиться вибухова речовина пластит. Продемонстрували і те, як собака може супроводжувати правоохоронця під час штурму чи пошуку. Контроль! Хорошо, сход! До тренувань долучився інструктор-кінолог з Німеччини Матіас Вінкен-Йохан. Чоловік приїздить в Україну уже 12-й раз. З перших днів повномасштабної війни волонтер спільно з благодійним фондом «Планета» доставляє по гарячим точкам гуманітарну допомогу. Нині він разом зі своєю вівчаркою Малінуа проводить спільні тренування з українськими колегами, аби обмінятися досвідом. Це мій невеликий вклад, так я можу допомогти вам в тій ситуації, в якій опинилася ваша країна. Я планую ще приїздити та працювати з кінологами і запрошую Артема приїздити в Німеччину для спільних тренувань. Попри дружбу і плідну співпрацю з українськими кінологами, підопічні поліцейських не подружилися, жартує Матіас. Ні, моїй собаці не подобаються інші собаки. Їй і люди інші не подобаються. Вона любить тільки мене. Вона трошки дивна. Гість з Німеччини провів навчання з тактичної медицини для тварин. Ми накладаємо турнікет так близько до тіла, як можливо. Навчання з залученням Товариства сприяння оборони України, вибухотехніків, ДСНСників та підрозділів КОРДУ у центрі проводять регулярно. Перейняти досвід іноземних колег неабияк корисно, каже Артем Матвєєв. Ми працювали і по пошуку зброї вибухівки, і по затриманню умовного правопорушника, і по пошуку людей на місцевості, по пошуку людей по запаховому сліду. Робота була дуже насична, дуже цікава, і я вважаю, що кожен з нас щось навчився і в результаті став кращим. Пес – це не просто вірний друг. Під час війни тварина – це надійний побратим, адже поліцейські собаки регулярно несуть службу на блокпостах. Нині чотирилапі правоохоронці активно тренуються, аби взяти участь у розмінуванні країни. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Міграція переселенців із зони бойових дій спричинила значний стрибок цін на оренду житла на Кіровоградщині. У 2022 році місячна вартість житлової нерухомості в області зрівнялась, а подекуди навіть перевищила ціни в столичному регіоні. Зараз ситуація на ринку стабілізувалась, і власники почали просити менше грошей за житло, говорять рієлтори. Та чи надовго це, ми спробували з'ясувати. Подробиці у сюжеті. На початку повномасштабної війни у Кропивницькому стрімко почали зростати ціни на житло. Центральна Україна стала одним з напрямків, які обирають для прихистку переселенці. Через ажіотаж стрибок цін іноді сягав 150%, констатує ріелторка. Якщо багато пропозицій, нема попиту, ринок падає. Якщо багато попиту і менше пропозицій, ринок, звісно, росте, з'являються нові пропозиції, але росте і ціна. Це те, що ми відчули, власне кажучи, от у березні, да, місяці, коли до нас почав їхати Київ масово, коли до нас почав їхати Харків, коли до нас їхав Херсон, Миколаїв. Дуже багато людей, ми виявилися найближчою точкою. Навесні та влітку попит був настільки великий, що вільного житла в місті не вистачало. Тож небайдужі кропивничани безоплатно надавали власне житло переселенцям. Зниження цін почалось, коли Україна звільнила частину окупованих територій. Почало з'являтися багато житла, багато квартир.
Ми зіштовхнулися з тим, що, звісно, власники не хотіли знижати ціни, і вони якби, а ми ж здавали там за 15, за 12, а чого зараз 8, да, там, або 9. Тобто доводилось пояснювати. Але потихеньку, в принципі, ми на сьогоднішній день практично повернулися до того ринку, який був до війни. Такі стрибки цін – не унікальна ситуація для Кропивницького, говорить рієлторка. Подібне відбувалось, коли до міста релокувались вище. Ми вже мали такий досвід, коли до нас перевели Донецький університет, да, і до нас почали їхати іноземці навчатися. Знову ж таки, дуже великий попит на оренду, і у нас тоді ціни скакнули десь приблизно, ну, мабуть, відсотків, якщо не на 100, то на 75, то точно. Що ж стосується конкретних цін, то наразі оренда однокімнатної квартири у Кропивницькому коштує від 3 до 10 тисяч, двокімнатної – від 4 до 20 тисяч гривень, а трикімнатна обійдеться у 5-30 тисяч гривень. Це звичайні, стандартні наші цінообразуючі фактори. Да? Це стан, це локація, це начинка, тобто що є в квартирі, або там, можливо, вона просто пуста здається, наявність, відсутність автономного опалення. Катерина порівнює ціни на житло в інтернеті на двокімнатні апартаменти з довоєнним рівнем. 8 тисяч на Ковалівці. Да? Ковалівка – нормальний, престижний навіть район по оренді, то що поряд центр є. Стан, телевізор, техніка, тут більш вона мебльована, да? Тут навіть мікрохвильовка, холодильник, металопластик, диванчики, санвузол. Уже сучасний, да, з сучасною сантехнікою. До війни оце десь було, ну, 6. Рієлторка констатує, нині завдяки позитивній динаміці на фронті вартість оренди житлової нерухомості стабілізувалася. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН. А чи відчули зміни вартості житла орендарі у Кропивницькому? Наш Олексій Меркулов з'ясовував. Відповіді людей дивіться у наступному матеріалі. Після повномасштабного вторгнення українці почали переїжджати до безпечних регіонів і шукати нове житло. Ціни за орендну плату, відповідно, почали змінюватись. Тож, чи відчули такі зміни вартості житла орендарі у Кропивницькому, ми дізнаємось у традиційному опитуванні. Коли ми вже переїхали, вони вже піднялись. Бо, ну, як наші друзі кажуть, до цього у нас така квартира, як ми знімаємо, коштувала 6-6500. Зараз ми платимо 10 за двушку. Якась, вибачте, хібара, але вона коштує шалених коштів. Ми знімаємо, у нас змінень нет. За 10 місяців нам не підняли плату. По крайней мере, можу тільки за себе сказати. Тут сама дешевая квартира, это убитая однушка, это в районі 7 тисяч. Ми от знімаємо на дві сім'ї квартиру. Да. Вдвоєм, тому що, ну, якщо на одну, то це дуже дорого. У нас квартира обходиться по 7 тисяч. Ми знімаємо трьохкомнатну, нам по 7 тисяч з кожної сім'ї. Це зйоми плюс комуналка. Плюс ще комунальне. 9 тисяч за трьохкомнатну і 7,5 за двохкомнатну. Плюс комунальні услуги. Не знаю, що робити. Це вже взагалі безпреділ твориться, розумієте? Люди, ну, отримують там переселенчі 2,5 тисячі. І як жити, за що жити, неізвісно. Цього тижня увесь світ відзначав День всіх закоханих. Попри війну, свято не оминули Україну. Воно і не дивно, адже за час широкомасштабної війни на Кіровоградщині одружилося на третину більше пар, ніж протягом лютого-грудня 2021 року. Здебільшого до шлюбу йшли військові. Тож журналісти СІБІН вирішили дослідити, як змінились тенденції весіль під час війни у Кропивницькому. Пропозицію руки та серця кропивничанка Яна отримала від коханого ще до повномасштабного вторгнення. Планували скромне весілля, втім чоловік став на захист країни і вирішив одружитися раптово. Відтак, на підготовку весілля наречена мала лише пару годин. Він мені зранку зателефонував, каже, що ти там, а він якраз проходив підготовку в одній з територіальних громад області. Треба приїхати. Ну, добре, я думала просто якісь речі там передати, але він потім продовжує свою промову, візьмеш паспорт і дві обручки, будемо розписуватися. Ну, для мене насправді це було, ну, дуже неочікувано, в мене там навіть одягти так особливо чогось не було. Під час війни вийшла заміж і Світлана Харламова. Сім'єю свій союз, чоловіком вона називає давно. Вони разом вже 12 років, втім офіційно стосунки не оформлювали. Пропозицію одружитися чоловік зробив ще 7 років тому, проте весь час було не до цього, каже жінка, адже мріяла про пишне весілля, але пріоритети змінилися під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А вже коли почалась війна, вже тоді ти вже розумієш, що щось, мабуть,
треба якась переоцінка цінності вже в нас, у нашої родини по-іншому стало все. Я сама прийшла, він на кухні сидів щось там чи в телефоні, що приходить, кажу: «Андрюша, ми розписуємося». Він каже: «Да?» Кажу: «Да, ми вже женимося». «Хорошо», кажу. Церемонію влаштували в художньому музеї, покликали лише дітей та батьків. Слава, прошу вас, що обіцяєте ви стати для Андрія не тільки коханою дружиною, а й кращим другом, супутницею, порадницею, дружиною, яку він житиме в любові, розумінні, повазі, довірі, що обіцяєте піклуватися про нього. Чи згодні взяти Андрія за слово «задоволення»? Так. Для мене родина – це все. Це моє місце сили. Це там, де я надихаюся, це там, де я не розділяю дітей. У мене вже дорослі діти, вже дивлюся, що там формуються їхні пари. Вони зараз можуть приходити до мене своїми вже половинками. І я кайфую від цього, що в нас збирається ціла куча дітей, що в нас там спільний вихідний, в неділю ми збираємося шумно, всі це мами, діти, невістки тепер вже зараз приходять. Я кайфую від цього. Серйозно, я навіть зараз вам розказую, мене аж, я не знаю, це таке відчуття якесь, мене аж розпирає. В музеї мистецтв, де часто одружуються пари Кропивницького, і під час війни активно справляють весілля, констатують працівники закладу. Зараз побільшало молодят військових, причому не лише з Кіровоградщини, а й з усієї України. Десь почали активно вже одружуватися з квітня місяця. З початком повномасштабного вторгнення вже не відбувається таких весіль з великою кількістю гостей. Це дуже камерні, такі інтимні весілля. Та? Буває дві, ну, зазвичай пара молодята, найближчі друзі і батьки. Пишних гулянь під час весіль містяни здебільшого не влаштовують. Запрошують лише найближче коло, каже ведучий свят Євген Жердій. У проведенні заходів шоумен змінив підхід. Зокрема, повністю виключив з програми російську музику. Деякі досі підходять, кажуть, навіть на весіллі військових була ситуація, що я з 19-го року воюю, включіть мені, пожалуйста, пісню Моргенштерна там іще когось. Я кажу, я не буду це вмикати. Карбувати весілля клієнти фотографині Ірини Ровінської не перестали. Зараз більше родинні, лавсторі дуже мало зараз. Навіть якщо лавсторі, то беруть з собою батьків, беруть сестер, братів і фоткають з ними теж. Тому зараз більше родинні, ну і весілля, звичайно. Весілля знімають, і їх зараз навіть більше стало, ніж до війни, але вони коротші. Якщо раніше хотіли бронювати на повний день, то зараз це годинка, дві-три максимум. Жінка каже, відчуває, що ставлення людей одне до одного змінилося і стало теплішим. Нині на фотозйомку запросила своїх бабусю і дідуся, аби подарувати їм приємні емоції. Отак, розглядаєте собі. Які ж ми були, так? Не віриться. 52 роки. Подивилися один на одного. За час широкомасштабної війни на Кіровоградщині уклали шлюб понад 6,5 тисяч пар. Це на 2 тисячі більше, ніж торік. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Цією позитивною новиною ми завершуємо випуск. Більше інформації шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Спокійних та гарних вихідних. І до зустрічі на телеканалі «Вітер».